На території поліклінічного відділення цієї лікарні кріплять масштабні роботи. Ремонтники демонтують старі комунікації з водопостачання, каналізації, опалення, гідроізолюють покрівлю, встановлюють енергозберігаючі металопластикові рами, оновлюють радіатори. Нині готуються провести пусконалагоджувальні роботи системи теплопостачання перед початком опалювального сезону. До настання холодів спеціалісти проведуть підготовку до облаштування фасаду будівлі та розробки ґрунту для облаштування ліфтової шахти. Роботи вдосталь, але всі налаштовані виконати її якнайшвидше, адже цього дуже чекають пацієнти. Лікарня наша багатопрофільна, маємо багато відділень. Єдиний центр цукрового діабету в нашому місті знаходиться на теренах нашої лікарні. В структурі у нас є хірургічне відділення з травматологічними койками, два терапевтичних і одне неврологічне відділення. Обслуговуємо 62 тисячі мешканців центрального міського району, а з прилеглою територією близько 107-110 тисяч. Обсяги фінансової допомоги та спектр робіт були затверджені головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом і операційним директором групи «Метінвест» Олександром Мироненком. Це дуже великий проєкт, який ми плануємо реалізувати в цьому році. В рамках цього проєкту буде відновлено повністю приймальне відділення, замінені вікна на фасаді та майже по всій будівлі з дерев'яних на пластикові. Буде побудовано ліфтовий підйом для того, щоб було зручно підніматися лікарям та хворим. А також будуть створені належні умови для того, щоб ця лікарня могла приймати всіх пацієнтів і надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребує. «Метінвест» надасть більше 40 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати цей проєкт та зробити його в встановлені терміни. До кінця року в лікарні запустять зовнішній ліфт, а також облаштують три пандуси для візочників. Фасад будівлі утеплять, змонтують карниз та водостічну систему, подбають і про благоустрій на прилеглій території. З початку війни медична система Кривого Рогу працює в дуже інтенсивному режимі, тому що це стосується надання медичних послуг не тільки мешканцям нашого міста, а й понад 80 тисяч вимушених переселенців, нашим військовим. До того ж, ми є опорною базою для підтримки мешканців Херсонщини. Тому міська влада робить все можливе для того, щоб підтримати та розширити можливості. І в цьому процесі нашим надійним партнером є компанія «Метінвест». Цей проєкт є ще одним прикладом того ефективного об'єднання міської влади та відповідального бізнесу для того, щоб підвищити якість медичних послуг.